перших хвилин війни він був на робочому місці. От. Він був перший в кабінеті президента от, 24 лютого от, перед засіданням Ради національної безпеки і оборони. От. Він дуже багато зробив для захисту Києва і для захисту всієї нашої країни. Я йому ввечері написав, що ставка. Він написав, що він виїжджає на схід. Я сказав, якщо буде спроможність вийти десь від Сирського, от, або де він буде, він сказав, добре. 8:07 ранку він мені повідомив, що він вийде з Полтави. От. І, на жаль, через короткий проміжок, буквально через хвилини, сталася ця жахлива трагедія. Ще раз наголошую, що сталося, ми обов'язково з'ясуємо, от, тому що це для нас дало честі розуміти, що відбулося саме вранку 18 числа. Познайомились з Колею в 15-му році в батальйоні «Донбас». Здружились, стали найкращими друзями, потім він мене кумом взяв. Так що, ну, близька людина була, доволі стала. Що, ну, був гарною людиною, світлою, тобто справжнім козаком, справжнім патріотом, тому що тоді в 15-му це ж спочатку була мобілізація, він потім підписав контракт, коли всі демобілізувалися, він казав, ну куди уходить, він же ж сам з Донецької області, тобто, каже, ну куди мені йти, каже, треба боротись, ну, продовжив так от він свій шлях. Іди до Бога, іди до Бога, мій.